Вітаємо в контексті. В цьому світі є дуже багато добрих, гарних людей, з яких хочеться брати приклад. Проте, якщо ми подивимось на Ісуса Христа, то ми побачимо повноту праведності. Чому ж так мало людей по-справжньому хочуть наслідувати Його? Про це ми сьогодні будемо роздумувати і досліджувати Слово Боже з Євангелії від Луки. З нами в студії Тетяна Вихователь, Руслан Пастор, з нами також Ольга Маркетолог і з нами. Ради вас вітати в нашій студії. І ось наша тема, так і носить назву: прямувати за Ісусом у повсякденному житті. І ми сьогодні будемо думувати, думати про те, що ж дасть прямування за Ісусом і навіщо це так необхідно. І другий момент, як мені особисто вибрати цей шлях, і чи потрібен він для мене. І хотілося б вас запитати, скажіть, будь ласка, як ви реагуєте на критику? От Коли, коли до вас приходять. і Критикують вас, ну напевно, частково залежить реакція від того, хто критикує, навіть не в плані людських якостей. Якщо це критика професійного характеру, то відразу е, думаєш, що це справді професіонал прийшов тебе критикує. Ну бо часто люди. Говорять про те, в чому абсолютно не мають ніякого поняття. І напевно, коли розумієш, що людина справді орієнтується в тому, що вона говорить, тоді набагато легше сприймати цю критику. Угу. Тобто, якщо ця критика конструктивна, так? Ну, з конструктивною теж можна посперечатися. Я чула таку думку, що конструктивної критики взагалі не існує. Тобто, в будь-якому випадку, це в будь-якому випадку, це е, суб'єктивна думка людини. Вона не може об'єктивно подивитися зі всіх сторін. Але якщо. Вона правильно це говорить, то можна це сприйняти. Ну, ну, для прикладу, якщо я точно роблю помилку і мені про це кажуть, це конструктивна критика. Ну, якщо вона правильно сказана, тому вона все-таки напевно існує. Е, добре, ще як, а як ви реагуєте? Чоловіки, жінки, приблизно вже я почув, чоловіки як реагують? Ну, знову ж таки. Декілька днів тому читав лекцію одну. Коли закінчив цю лекцію, сам, ну так, здається, ну, нормально, може бути. І всі там друзі підійшли в кінці ок. Це дуже добре, гарно, молодець, і навіть такий піднесний, і потім тобі на другий день кажуть: ну во долив, не, не було настільки, міг би краще. І чесно скажу, тоді неприємно було. Було неприємно, але з другої сторони розумієш, що саме так ти можеш ставати і краще. Хоча не завжди в наприємна, коли ти чуєш. Тобто ми, звичайно, бачимо це, що це не є приємна річ, але якщо ми правильно реагуємо на цю критику, так. це може нам послужити і на користь. Правда? Можна використати це як добро, і це буде правильно. Давайте подивимося на той текст, який є центральним в наших роздумах, і він записаний в Євангелії від Луки, 17 розділ, і 5 вірш. Будь ласка. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри! Дуже цікаво, учні звертаються до Господа, до Ісуса Христа, і кажуть, додай нам віри. Чи в їх невже ж такий великий дефіцит був з вірою? Проблема така була, що не вистачало їм. Я думаю, що спілкуючись з Ісусом, вони насправді побачили, наскільки мала їхня віра, тому що вони неодноразово вже чули і притчі його про віру, про те, якою може навіть. Найменша віра з сертичне зернятко, що може робити. І напевно, від того, наскільки вони близько були до нього, наскільки вони бачили свою меншість і бачили цю недостачу, яка в них насправді була. Можливо, також і люди, які приходили до Ісуса, пам'ятаєте, Ісус їх оздоровлював, Ісус сказав: в усьому Ізраїлі я не бачив такої віри. Тобто, ну були люди, які в цій своїй простоті і довірі до Ісуса були цим прикладом або ну, таким якби хорошим. Прикладом для того, щоб позаздрити іншим такі вірі. От ну, дійсно людина повірила, Ісус оцінив цю віру. І е, от апостоли розуміли, що є до чого тягнутися. Дякую. Тобто ми бачимо, вони визнавали свій стан, в якому вони знаходилися в певному розумінні, і їм хотілося значно чогось більше. І ми подивимося, чи дійсно це може бути і словами нашими сьогодні, що ми просимо Господа додати нам віри. Е, ось давайте подивимося на це через призму Євангелії від Луки, 11-й розділ. І Описана дуже цікава історія, коли Ісус спілкується з фарисеями, з книжниками. Давайте подивимося на цю історію ближче. Це 11 розділ, із 37 по 38 вірші. Прочитаємо коли він говорив, то один фарисей став благати його пообідати в нього. Він же прийшов та й сів при столі. Фарисей, вже ж, побачивши це, здивувалося, що перед обідом він перше не обмився. В чому що помітили фарисеї? Ось тут, коли Ісус прийшов до них на обід, що він не здійснив цього ритуального обмиття рук, коли вони сідали обідати. що ну, Ще було для них традиційно і звично ну, перед кожним вживанням їжі вони здійснили це ритуальне. Так, так, ну і до речі, хтось знає, як воно звершувалося там. Було майже Сласне. як в хірургії. Сласне. Дуже шестрі. <кл 'я> ну насамперед може треба сказати, хто такі фарисеї? Це люди, які. Дотримувалися дуже рисочки закону, і навіть не те, що вони дотримувалися того, що було написано, вони самі складали дуже багато всього, чого потрібно закон, було дотримуватися. Воно все було настільки детально прописано, що як п'єса, напевно, розігрувалася. Тобто, жоден актор в тій п'єсі не мав права свою думкою власно висловити. От там потрібно використати було води на півтора яєчної е, е, шкарлупи. І спочатку потрібно воду було лити від, кінь, від долоні до кінчиків пальців, потім від кінчиків пальців до долоні. Тоді одна рука згиналась, вже знову її. Ну, там, та, мити так, щоб в жодному разі не занечиститись. При тому всьому це не мало абсолютно ніякої під собою підґрунтя практичного для того, щоб помити насправді руки це було чисто ритуальний звичай. Ми зрозуміли, що це їх був формальний обряд, але хіба Ісус не міг це виконати? Хіба було погано, що фарисеї. Зауваження йому зробили. я би тут звернув увагу на те, що Христос часто дуже робить такі вчинки, які провокує, своїми вчинками, провокує людей до дискусії. І бачимо десь моменти, коли Христос зціляє і говорить, прощаються тобі гріхи, але ті люди, які там сиділи, він бачить їхні настрої і Він штовхає їх до того, щоб їх спонукати до якоїсь бесіди. В інших випадках там Христос каже: візьми свою постіль так. в суботу і йди. А це ну, для них це серйозне порушення. І Христос якби штовхає їх. Ось давайте подивимося ось на даному прикладі. Так, з 39 по 44 вірш. Давайте зачитаємо. Що ж Ісус хоче показати в цьому Господь же промовив до нього. Тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє, тож милостиню подавайте з внутрішнього і ось вам все буде чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте зм'яти та рути й усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках. Горе вам, бо ви як гроби непомітні. Люди ж ходять по них і не знають того. Дуже такий цікавий момент. З одного боку, Ісус якісь правильні речі, ніби засуджує, так? Тому що каже: ви віддаєте десятину, горе вам, і ви робите милостиню даєте горе вам, наводите порядок, горе вам. Невже ж це так погано було робити? Чи Ісус хотів показати щось зовсім інше для них? Вони якби робили Ісус тут говорить, І це робіть, але не лишайте. Головнішого є і головніші речі, які ви залишаєте, каже, ви обходите суд та Божу любов. І це, це той центр, до якого вів Ісус Христос, тому що все в служіння важливе. Але знову ж таки Ісус звертає увагу на мотив, як ми це робимо. Тому що і руки, як ми говоримо Ісус, і міг помити це все. Але Він каже: друзі, я розумію це правильно. Але є важливіші речі, які ви вже можливо давно забули. І Ісус хотів їх якось відновити. відмовити сказати, що вони спеціально обминають. Тобто, коли вони доходять до якоїсь такого питання вирішення і совісті, і е, коли треба поступити по закону Божому, по милості і по справедливості, вони в цей момент, коли доходили до цього, вони спеціально обминали, тобто вони собі ну, здійснювали якусь свою діяльність. Е, Своєму релігійному житті, але коли доходило до якогось моменту, коли потрібно було е, ну, вирішити принципове прийміть. щодо закону Божого, вони обминалися. Можна Христос малює там ілюстрацію про доброго самарянина на Притча він показує, що от священик Левит він проходить і, по ідеї би тут ну треба було б допомогти, але через оці всі загорожі, які вони понабудували, вони навпаки, там де треба проявити щось. Вони цього не роблять, то якраз тут Христос піднімається. Тобто, підбиваючи підсумок, ми можемо сказати, що Христос не проти того і за щоб люди вели правильний спосіб життя, щоб люди були акуратними, чистими, щоб люди допомагали іншим. Дуже добре, коли люди віддають десятину, десяту частину для Бога, бо сам Бог поставив цей принцип. Але велика біда, коли люди це роблять неправильними мотивами або не неправильними побудженнями. І вони роблять це для того, щоб себе підняти, щоб як тут було, ми читали сказано зайняти перше місце, щоб всі їх побачили. При цьому всьому вони роблять такі страшні речі поряд з тим, що жахливо іноді стає. І ось далі дуже цікаво: 45-й текст говорить: озвався ж один із законників і каже йому, учителю, кажучи, це ти і нас ображаєш. Ну, тут Ісус говорить конкретно про фарисеїв перед цим. І там знаходився, знаходилися також і законники по розмові. Ми бачимо. І один із законників вирішив ніби полегшити участь фарисеїв. Ось він каже, тому що Христос якби не торкався законників, Христос торкався лише фарисеїв. І він каже, учителю: ну ти ж, якщо їх ображаєш і нас ображаєш, ну можливо, він подумав, що стане так легше фарисеям це почути. Але він, ну можна так сказати, потрапив і щоб собі почути. Ось Давайте подивимося, що він почув від Ісуса. Що Ісус говорить йому з 46 по 52 текст. А Він відказав Горей вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не торкаєтесь тягарів. Горе вам, бо надгробники пророкам ви ставите, ваші ж батьки були їх повбивали. Так, ви знаєте, ви й хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробники будуєте. Через те й мудрість Божа сказала. Я пошлю їм пророків і апостолів, вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть. Щоб народі оцім відомстилася кров усіх пророків, що пролита від створення світу від крови Авеля аж до крови Захарія, що загинув між жертівником і храмом. Так кажу вам: відомститься це все на цім роді, горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, самі не війшли, і тим, хто хотів увійти, боронили. В чому перевага мала бути людей, які тлумачать закон, які навчають закону інших? Ну це говориться про той закон, який дав Моїсе, який дав Господь через Моїсея. Що б вони мали робити насправді їхні а, якості мали Вони мали, можна сказати, всі засоби для того, щоб повністю розуміти той закон, який Господь дав через Мойсея в Торі. і що Але б вони мали робити з цим розумінням? Вони мали жити по цьому закону, тому що це найкраще би виховало людей і навчати інших навч... навчити на я. Думаю, що можливо тому він поставив це питання не тому, що він хотів полегшити участь в РСІ. Він хотів почути. Але ж ви робите все правильно, тому що ви знаєте закон, тому що законники чим відрізнялись від версеї, тим, що вони чітко це були професійні тлумачі закону Божого. Вони чітко його знали, і він, можливо, хотів почути, що Христос скаже: ну, хоч Дет. хтось от тут присутній, вони роблять правильно, вони от закон знають, людям пояснюють. А почули те, що було насправді, тому що Бог дивиться в серце. Він їм сказав. Що ви недалеко втекли від фарисеїв, не ставте себе вище або від... навіть і... І... ви ще гірше Шмірше робите, ще стали, так, так тому що ви те, що я дав людям, а Бог дав чітке слово дуже зрозуміле. Чому він говорив, що попадете в царство небесне, коли як діти станете щирими? Це означає, що навіть цю істину, куди Господь може дитина зрозуміти. А вони настільки це ускладнювали, що дорослі люди не могли цього зрозуміти, не могли цього вмістити і покладалися. Це... Для чого треба було в професійних пломатів закону Божого. Да, да, законники, ну, книжники Фарисеї вони настільки от ускладняли то все, ці всі закони, що людина, перш ніж щось зробити, вона повинна продумати: а чи не порушує десь вона тут закон? Тому що ну, от, ніби люди повинні були знати його. Але вони, знаючи його, починали розписувати настільки складніше і складніше його робити, що різні школи по-різному тлумачили. Равен один такий тлумачить то по тому, другий по другому Це ускладнялося набагато для цих. того, щоб дати звичайному жебраку милистиню, потрібно було пройти певну якусь процедуру. Так, так було, образно образу не робити скажу, нічого, так. ніж Ні... робити щось і Бо допоможеш, і ще тебе засудять за те, що такі думає. тягарі які просто неможливо було знести, і навіть які вони не могли до не доторкнутися. Не хотіли з мене пропозиція подивитися на конструктивні речі, які сказав Ісус, і подивиться наскільки це важливо для нас. Подивіться, що він говорить 46-й вірш. горе вам і законники, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі і одним пальцем своїм не доторкаєтесь, не доторкаєтесь до тягарів. Скажіть, будь ласка, справедливо це, коли ти інших зобов'язуєш і кажеш так, Слово Боже говорить, закон так говорить, а сам при цьому не робиш? Ну, є така приказка, що не суди людину, поки в її взуті не пройдеш декілька кілометрів. Угу. Тобто, до того моменту, поки не побудеш на чиємусь місці, зрозуміти його неможливо. І якраз вони, як духовні лідери свого народу, вони повинні були як ніхто інший розуміти, що людям потрібно переживати, в якому вони стані тоді знаходились. Тому що це був непростий час для ізраїльського народу. Вони, якби знали, що вони вибраний народ. Що їх очікує, все. А Тут вони в рабстві фактично знаходяться, і вони є ніхто. І з ними ніхто не навіть за це дотримання духовного закону, вони постійно мусили боротися. І тут, замість того, щоб ці люди їм допомагали, вони накладають на них ще більший цей тягар. І ось тут щось подібне можна побачити в сьогоденні. Багато людей сьогодні кажуть, що от влада встановлює закони лише для нас, сама їх не виконує. Але при тому, дуже часто ми від інших людей, від своїх знайомих, друзів. Те щось потребуємо, хоча самі цього, можливо, і не збираємось робити. Ну, навіть в сім'ях так само. Тобто батьки навчають дітей одного, але самі часто роблять зовсім протилежне. Діти дивляться і просто вчаться на кого прикладі. Запитань, всі ми знаємо, як правильно. <свісно> <свісно> і всі ми знаємо, що є добре, і всі ми знаємо, що є погане. Але знову ж таки, от, проявити його в ділі. Це питання згадую випадок. Один служитель говорив. Ну, служитель в громаді говорив одну ілюстрацію. Не, не ілюстрацію говорив про те, що шкідливо їсти майонез, але при тому ж він сам його вживав. Тобто, одним можна говорити гарно, і коли дитина його сиділа, вона каже: Тато розказує тут, але сам же ж він його і вживає. І любить. Тоб, да. Тому е, от це в книжників-фарисеїв проблема. Вони дуже гарно могли розписати закони. Але по тих же законах вони не жили. Це проблема. Тобто Ісус от засуджує правильні речі, якби. Дивіться, ще один момент, який Ісус піднімає, це те, що Він каже: от ви ставите надгробники пророкам, ви, ви ну, ті місця вшановуєте, де пророки були померлі. Притому ж каже, ваші батьки повбивали пророків за те, що вони їх докоряли. Ну, от щось подібне. Каже, ви цим самим підтримуєте ваших батьків? Скажіть, от, хіба це нормально от робили законники? Звичайно, що ні, тому що вони е, легко шанувати ту людину, яка вже нічим тобі не докорить. І яка не скаже тобі, що ти робиш погано. Але при тому на те, що ці люди говорили, вони не звертали. уваги. славу взяли собі від пророків. Ну, тому що народ також знав, що були пророки, вони знали, яку вістку, вони несли всі інші. Тобто, і любив народ от ми так. теж любимо пророків, ми їх mm. любимо. Але коли вони вже там в землі, так. а от коли б вони тут говорили, ми б їх трохи посунули. Тобто, ось які є дуже часто проблеми, ісус піднімає актуальні питання, які стають. І ось е, далі він каже, що на вас прийде покарання, і ви понесете це покарання, якщо ви будете далі, ось це робити. І ось давайте подивимося на реакцію, як відреагували на це все фарисеї, законні книжники. 53 і 54 вірші. А коли він виходив і звідти стали книжники та фарисеї сильно тиснути, та від нього допитуватись про багато речей. Вони чатували на нього, щоб зловити щось уст його, щоб оскаржити його. Ось дивіться, ще перед цим: 52-й вірш, це остання, можливо, крапля була в цьому. Горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, самі не, самі не війшли, і тим, хто війти, хотів, боронили. Тобто він прямо, прямим текстом їм сказав. Ви можете війти, ви маєте ключі від цього, самі не входите і іншим не дозволяєте. І що вони роблять? їхня реакція? Ось ми зараз зачитали. Оце відчули докір. І те, що як ми люди відчуваємо все. Відчуття відповідальності. Тобто він їм вказав на цю відповідальність, що ви відповідальні за тих людей, за той народ, як вони приймуть закон, як вони зрозуміють Бога, як вони будуть жити. Часто так буває. Реакція або ти зразу нападаєш, береш щось якби напасти. Або ти е, шукаєш на чому підловити, і щоб ту ж людину десь і принизити, якось поставити на місце. Тобто, от це їхня позиція. Зайняла це є позиція. реакція лицеміра, коли говоримо одне, але в серці цього немає. Тому що, якби справді, в них серце це було, вони б відчули цей докер, тому що багато людей, з якими Ісус спілкувався, вони Змінили, навіть ви. особисто з ним не спілкувалися, тільки здалека його бачили, і вони відчували цю свою гріховність і приходили до нього і казали: навчи нас, покажи нам, як жити. А вони. Були дуже далекі від цього. Взагалі, мені здається, що фарисеї його і запросили на цей обід для того, щоб вловити, знайти чим його докрити. Але а тут, не але, маю, ну але навчитись, але маючи це е, далекоглядність, ісус Христос зразу ж починає їм відкривати їх, шукаючи, тобто бажаючи, щоб вони задумалися над тим, от своїм життям і тим, що в нього в них в серці, і все одно вони все-таки потім хотіли на докір. Ісуса зі своєї сторони докорити і знайти чим виправдатися. Ну те, я хотів сказати, ми спочатку задавали питання, що ми відчуваємо, коли нас докоряють. І ну, ось ми бачимо, тільки Ісус лише трошечки хотів привідкрити цей, знаєте, болючий мозоль. Все вже вибух, одна, одна ціль, як би його знищити, тому що ну а, цей вибух відбувся. Да. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що це була свого роду відлікова точка. Від якої можна було або покаятись і слідувати за вченням Ісуса, або піти проти Нього, протистати проти Нього? І ось тут фарисеї, законники вибирають інший шлях. Вони стають проти Ісуса. Але скажіть, будь ласка, лише, хіба Ісус навчав лише ем, багатих законників-фарисеїв? Хіба Він не допомагав простим, бідним, нужденним людям, або взагалі, ну, скажімо, навіть аморальним людям? Взагалі він більшу частину часу він проводив серед простих людей. Він навчав, коли за ним ходили натовпи. Він зціляв простих людей. Він зустрічався з людей злочинцями, з митарями, і завжди пропонував їм оцей шлях. Про його називали митників. другом митників. Вони йому закиди так. такі робили, ніби принижували його. Просто два підходи до Христа: одні підходили і усвідомлювали свою нікчемність гріховність і, і, і приймали Христа. А інші підходили з величністю, з пихою досить серйозною, і вони от його через пальці пропускали і пробували його десь в чомусь зловити. Тобто, два підходи до нього. Ось було б дуже цікаво почути думку експерта, і тому ми в нього запитаємось: як можна допомогти аморальним людям, злочинцям стати хорошими людьми з високої моралі? помогти людям стать другими стать из, из, изменить мышление и отношение людей может только человек который услышал божье слово я в этом убежден однозначно потому что к нам на центр приходят люди которые проходили разные курсы реабилитации которые не связаны были со святым писанием и они опять возвращаются к тому, откуда пришли. И поэтому я убежден на сто процентов, что только Бог может помочь людям измениться. Бог нам говорит, чтобы мы шли и проповедовали по всей земле. И чем больше люди, которые приняли Иисуса Христа и поменяли свою жизнь через Его Слово, пойдут говорить людям о том, что есть выход, тем больше будет спасенных людей. И те люди, которые погибают от рабства наркотиков, алкоголя, кушают из мусорников. Если они услышат Евангелие, они смогут прийти и поменять свою жизнь. Если человек не будет пропитан Божьим Словом, любая другая программа, она будет работать только временно. Там 12 шагов, там есть 10 шагов, есть разные курсы реабилитации, которые там кодируют. Я сам был подшитый от алкоголя. И оно ничего не приносит людям. Оно дает такую временную защиту от э, рабства. Но оно в сути человека не меняет. Потому что проблема наркотиков, алкоголя, проблема аморальности, э, нечистоты, оно находится в сердце человека. Это то, что дьявол засевает нам через, э, через то, тот же мир, в котором мы живем ну, чтобы человек изменился и в этом какую-то роль сыграл близкий ему человек, тот, что с ним проживает, прежде всего надо измениться тому человеку, который созависимым является. По той причине, что весомый вклад, скажем, в том, что я стал наркоманом или алкоголиком, это было мое воспитание. То есть у меня был зависимый отец от алкоголя. Время, в котором мы вырастали, оно заставляла матери и отцу быть постоянно на работе, и то есть и воспитание, которое по сути я должен был получить, я его не имел в полной мере. Плюс атеизм, потому что я родился в Советском Союзе, и там при Советском Союзе Бог это было почти что запрещено. И большинство людей, которые зависимы приходят, они мають проблему саме в сім'ях. І чоловіку, який є все завісимо, йому перш за все. Дійсно, як ми почули, немає нічого кращого, ніж показати людині іншу сторону життя прекрасну, привабливу, приємну, добру. Коли можна обходитись без. Поганих вчинків, без поганих слів, коли можна робити добрі справи. І ось дивіться, найкращий приклад, який показав Ісус. Це вже відбувається на Голгофі. Здається, ну що ж там можна доброго показати? Тобто ти ти помираєш. Але ось було два розбійника поряд з Ісусом: це Євангелія від Луки, 23 розділ і з 39-го вірша. Дуже велика. Перевага, коли ось один з розбійників не хотів дивитись на реальність життя, інший подивився на Ісуса, який не винний в цьому. Він чув про Ісуса, напевно, знав. Він бачив, як Він страждає. Він не проклинає людей. а Він каже: Отче, простий. Він чув, що це відбувалося, розмови. І він захотів стати точно таким самим, як Ісус. І ось тут Він. Просить, звертається до нього і каже, Господи, допоможи мені. Тобто Ісус готовий сьогодні, ми бачимо допомагати кожному. Незалежно, чи це багата людина, чи бідна, чи це високоморальна людина, чи це злочинець, який дійсно вже помирає за те, що належить йому. Але Господь хоче, щоб кожен отримав спасіння. Давайте ми подивимося на ще один важливий уривок, який записаний в Євангелії від Луки в 12 розділі. І прочитаємо з 4 по 12 вірш. Ось там дуже цікаво записано мотиви, які дуже часто керують людьми. Ми подивимося, що це за мотиви. Будь ласка. Кажу ж вам, своїм друзям: не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більше нічого не може вчинити. Але вкажу вам, кого треба боятися: бійтеся того, хто має владу, убивши, укинути в гієну. Так кажу вам: того бійтеся, чи ж не п'ять горобців продають за два гроші. Та проте перед Богом із них ні один не забутий, але навіть волосся вам на голові пораховане Все. Не бійтеся, вертніші ви за багатьох горобців. Кажу ж вам: кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає й син людський перед ангелами Божими. Хто ж мене відсурається перед людьми, того відсурається перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже Слово на людського сина, йому проститься, а хто зневажатиме Духа Святого, не проститься. А коли вас водитимуть до синагог, і до урядів, і до влад, не турбуйтеся, як або що відповідати, чи що говорити. Дубо святий вас навчить тієї години, що потрібно казати. Ось дуже цікава аналогія, яку Ісус проводить тут з різними і речами, і стихіями, і горобцями. Чому Ісус використовує саме ось такі ну скажімо, аналогії? Ось цих Якщо, вертаючись до теми про злочинців, ми говорили так, то бачимо, що кожна людина є цінна ціна перед Богом. Якщо навіть ці горобці в нього пораховані, і він знає кожного з них, так то що говорити вже про людину? Це знову ж таки дає кожному з нас надію, що ми можемо звернутися до Бога, в якому положенні ми, ми б не перебували. Навіть коли нам здається, що ми на самому дні, і ми нікому не потрібні, і для нас немає вже ніякого майбутнього, Бог все одно нас любить. Він помирав на Христі за кожного з нас. І тому ми можемо, просто звернувшись до Нього, абсолютно змінити своє життя. Якщо співставити тут з Євангелією від Матвія, то в Матвія написано, що за гріш можна купити. А два горобці. Тут написано п'ять горобців за два гроші. Тобто один ну, взагалі не ціни, якби випадає. Але для Христа ну, набагато цінніші, Господь знає кожного безпосередньо, і в нього немає того, щоб хтось випав, хтось лишній. Він цінить всіх. Ось, е, заважте, четвертий текст говорить: кажу ж вам, своїм друзям: не бійтесь тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Тобто е, Ісус показує тут дуже цікавий мотив або дуже цікаву річ. Він каже: Ви боїтесь не те, що потрібно боятись. Що ж насправді потрібно боятись, виходячи з цього? Він вже не раз говорить про те, що, іма, що має справжню цінність тут на землі. Він говорить, що все, що тут, воно є тимчасове. Основне, для чого він прийшов, і все його служіння до чого було покликано, щоб показати людям вічність. Те, на що вони будуть заслуховувати, те, що вони будуть в царстві Божому. Якщо ми боїмося того, що тут відбувається, то значить ми цінуємо це життя, яке тут, і воно для насправді є важливим. Але воно дуже короткочасне. Воно не вартує того, щоб так за нього тут боротися. А от те, що буде далі, коли ми будемо на це дивитися, тоді ці всі утиски, можливо, якісь проблеми, які в нас тут виникають, вони не будуть мати такої глобальної величини, яку, якою ми зараз собі їх уявляємо. Це буде так, тимчасово. Ну, я би ще е, хотів звернути, що тут може настільки, ну, ми так би сприймаємо цей уривочок в такому масштабному контексті вбити там. А йдеться може навіть про загальну думку. От те, що я маю послідувати за Христом, чи е, е, визнати Христа як свого Спасителя, е, а як подумають люди, а як відреагують люди? І далі тут в контексті вже ж нижче говориться про те, що е, щоб. Не відсора... ну, хто засоромиться мене. От а як соромитися? Ну от не я от, Я думаю, дуже вважаю на думку людей, оточуючих. Я переживаю за це. Це зовсім займати протилежну позицію до Христа. Ми говорили, Христос, коли піднімав питання, підняв його гостро, так щоб викликати дискусію, щоб люди задумались над тим. Ми часто боїмося підняти якісь гостре питання, щоб не виникло ніякого конфлікту. Згадую ситуацію в Євангелії від Івана, коли сліпонародж... сліпонародженого Христос сіляє. І батьки, коли батьків питають фарисеї, хто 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 зцілив, що сталося? Нічого не знаємо, тому що от їхня думка думка взагалі фарисеїв давила на них і вони переживали. Якщо вони визнають, хто такий Христос, що зробив, тоді їх могли Наші. би відлучити взагалі від синагоги. Це до досить серйозно сьогодні. Дуже багато паралелей. Коли людина от да, можливо, вже знає, дізналася про Христа, і Христос відкриває, що треба щось міняти, треба кудись рухатися. Але людину дуже ну якби тримає те, що а що люди скажуть? Я згадую, пригадую одну історію, коли один з хороший чоловік юнак познайомився з двома ще юнаками, і вони потоваришували. І от ось один з них йому відкрив і сказав: Я навчаюся на цьому факультеті, але мені це дуже не подобається. я Не хочу тут навчатися. Він каже, а ким ти хочеш бути? Каже: я хочу бути не математиком, а фотографом. А каже, То чому ти не навчаєшся на фотографа? Тому що мені я боюсь, що мені мій тато скаже. Він каже: А ти з татом говорив? Ні, каже, я боюсь. Ну каже, поговори з ним. Але ти йому скажи щиро, як воно є. І ось він приходить до батька і каже: Тато, я не хочу бути математиком, я хочу навчатися на фотографа. А там в тій місцевості було дуже престижно бути математиком, ну, займатися математикою, математиком бути. І батько каже: ти подумай, що про мене люди скажуть. Я для тебе і е, комп'ютер купив, я тобі і одну перевагу дав, і іншу. І тоді цей син насмілився і каже: Тато: мені не важливо, що скажуть люди. Для мене важливо, що скажеш ти. Тому що не ці люди дали мені комп'ютер, ти мені його дав. Не ці люди створювали умови, щоб я навчався, ти створював. Не ці люди заробляли кошти заради мене, ти заробляв. І тоді батько на нього і каже, ну тоді роби і вибирай ту професію, яка тобі важливіша. Хочеш бути фотографом, без проблем, іди ставай фотографом. Тобто, дійсно, велика біда у нас у людей буває, що ми думаємо, що скажуть інші. При тому, що скаже Господь, ми не задумуємося. Той, хто створив для нас всі умови, хто зробив для нас абсолютно все, ми не думаємо, що він про нас скаже. Ви знаєте, тут теж дуже цікаво, Господь піднімає питання віри. От, власне, що апостоли, коли ми читали такий текст від неї, коли апостоли сказали, Господеві, додай нам віри. Господь розумів, що людина, маючи цей інстинкт самозбереження, вона буде боятись і фізичних розправ, і певних пліток, буде боятися осудження людей. Бо ми є люди, ми є дуже слабкі без Бога. І тому він піднімає це питання, вказуючи їм, що ваша цінність, повірте, що для Бога кожен з вас порахований і цінний в його царстві. Він навіть він розуміє, що прийде час, коли апостоли будуть гонимі, і коли їх будуть просто фізично знищувати, бо він це все пережив сам на хресті. Він це передбачаючи, знаючи, він до цього готуючись. Він говорить, що я маю цю віру, я йду на хрест, мають чи цю віру, що, що власне оце дасть вам спасіння і що Бог прийме цю жертву. Але але ж при цьому right. всьому right. продовжується ось цю тему. В 12 розділі, але вже 35, 36 вірші, давайте їх зачитаємо. І Ісус, піднімає, ну, продовжує і показує, що потрібно йти ще далі. Ось 35-36 mm -hmm. вірш, будь ласка. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Тобто Господь ніби каже, то добре, що ви вибрали мене. Я дам вам переваги. Ви ну, турбуйте, що я скажу про вас, будьте моїм наслідуючими, але при тому всьому каже: будьте постійно готові. Хіба це перевага бути постійно готовими? Ну, тут так то подається, ніби перевага. Тому що 37-й вірш каже, блаженні рабиті, що пан, коли прийде та знайде, що пильнують вони, щоб вони постійно в тривозі живуть. Це е, приклад студента, готового до сесії. Ну, багато напевно подумаєш, що це нонсенс, таких майже не буває. Але це людина врівноважена і спокійна. Якщо він постійно ходить на лекції, на пари, виконує всі практичні заняття, тобто ці знання в нього постійно є в голові. Починається сесія, він просто їх видає, а не за дві ночі починає їх вивчати. Це перевага, велика перевага. І так само в нас, коли ми готові, що означає бути готовим? Ми не маємо боргів перед іншими людьми, ми не маємо відкритих конфліктів. Тому що ми знаємо, що нехай у гніві не заходить сонце. Так ми все вирішуємо до того, як настав вечір. Ми завершили всі свої справи. Ми нікому нічого не завинили. Оце і є наша готовність. Ми знаємо, що перед Богом ми чисті. Сьогодні ми прожили цей день, прожили його з Богом. Це є готовність. Це не означає, що треба в дверях постійно за ручку так триматись. Відкрию, не відкрию, відкрию, не відкрию. Як низький старт, а це духовна рівновага. Тому що ти розумієш, що все, що ти міг зробити з Божою допомогою, ти зробив інше. Це вже тільки Бог може за тебе зробити. Всього проконтролювати ми все одно не зможемо. Навіть, вибачте, не зробив, а робиш. Тебе процес, це, це життя твоє тривале, що ти постійно угу. це робиш. Не, не, не чекаєш, що воно колись там настане, а ти, ти його подаєш. І коли ми говорили про те знову ж таки, з попередньою темою, а що скажуть люди, як нам вистояти в цьому всьому, Ісус Христос е, дає запевнення. Він каже: коли вас водитимуть до синагог і до урядів і до влад, не турбуйтеся, що будете відповідати. Він каже, Дух Святий буде з вами. Тобто, і оце якраз останні вірші, що будьте готові, Ісус каже: Я знаю, що вам буде нелегко. Я знаю, що ви будете і принижені, і вас будуть гнати. Але каже: Мій дух Святий буде з вами. Тому будьте ну, і готові ми самі по собі не можемо, бо якщо не будемо знову ж таки співпрацювати з Духом за тим, про який Ісус перечислив, перечислив і каже, і Дух Святий навчить вас. Ці. Тобто, самі по собі, можливо, ми до кінця цього і не зможемо зробити, але Господь обіцяє допомогти. І ось дивіться. Причина, що станеться, коли прийде пан їхній, блаженні рабиті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони, по правді кажу вам, підпереже він їх і посадовить, і підійшовши, буде їм прислуговувати. Нагороду. Тобто він прийде не для того, щоб покарати, а якщо прийде і вони готові, він буде їм служити. Ось проблема інша, коли вони не готові, він їм просто не не послужить. І ось дійсно, коли ми чекаємо того, хто нам приємний. Хто наш близький, ми з радістю чекаємо. І ось наступну притчу, яку він розказав, записана в Євангелії від Луки, 19 розділ з 11 і по 28-й вірш. Там розповідається про одного чоловіка, який відправився в дорогу, щоб потім повернутися і прийняти царство. І там були громадяни, які його не, ну, не могли терпіти, ненавиділи навіть. І вони послали з ним послів, сказали: не повертайся. Але були, які, яким він довірив певне багатство. І там написано, що це багатство вимірюється. В мінах десятьом він дав десять мін. І ось один із них приніс десять з однієї, один з однієї п'ять, а один приніс одну і каже: я тобі приніс те, що ти дав, бо ти злий, і ось ти завжди потребуєш того, чого не давав, і жадаєш того, що не дав для нас. І каже: Я вирішив тобі віддати твоє. І пан каже, твоїми ж словами я тебе буду судити. Якщо ти знав, що я такий, чому ти не віддав тим, хто міняють? Щоб вони розміняли, і тобі прибуток якийсь певний дали, заробили на твому, і ти б віддав би тоді мені з прибутком. Що через цю притчу Ісус хоче навчити? Хоче навчити, що нам він довіряє як своїм послідовникам дуже багато ресурсів, талантів для того, щоб ми принесли якийсь пліт результат для царства Божого. І очікує, що ми будемо постійно в цьому пильнуванні, готовності і виправдаємо ці сподівання. Ось цю довіру його ми виправдаємо і зможемо принести оцей прибуток для його царства. Мені подобається тут закон, який прописаний, що кожному хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього. І часто люди вважають, що це несправедливо, але це цілком справедливо. Чим більше ти розвиваєшся, тим більше тобі Бог дає. Якщо ти боїшся навіть крок вступити, ну Бог не може тобі більше цього дати. Тому ми повинні, ми повинні про це пам'ятати: хочемо мати більше, хочемо більше служити, повинні більше робити. І Бог буде благословляти. Тут ідеться е, про те, що кожному дано. кожному дано. то тобто не, не тільки якимсь вибраним більше дано. А, дано кожному, але от, як людина його використала, і хтось використав з великим прибутком, хтось використав з меншим прибутком, а хтось просто. Як було попередньо сказано, що ну, ми повинні віддавати, ми повинні служити для інших. Дуже подобається цитата, яку сказав Лев Толстой: Щастя, життя заключається в тому, коли ти смотриш на жизнь як на служення. Тобто, ми в цьому житті не для того, знаєте, як казав Ісус, я прийшов не для того, щоб мені послужили, а послужити іншим. Звісно, як було сказано також, що Бог дає нам ресурси, Бог дає нам таланти. І от саме цим ми повинні відобразити, мені здається, цю любов Божу, щоб люди пізнали. Тобто, підбиваючи підсум, підсумок, ми можемо сказати наступне: е, Ісус Христос показав правильний шлях, яким потрібно слідувати. Він сам пройшов цей шлях. Це не щось нереальне, а це реальне, що відбулося ось тут на землі. І він пішов, щоб повернутися назад і знову прийняти це царство, щоб вже все йому належало. Є люди, які незадоволені ним, і вони можуть сказати, що нам не потрібен такий цар, ми тебе не чекаємо. Але скажіть, це повпливає на те, що Христос не прийде? Ні, Він повернеться обов'язково, і ми змушені будемо його зустрічати. І ми змуш, змушені будемо дати йому відповідь, чи правильно ми використовували ті дари і ресурси, які він подарував для нас, дорогі глядачі. Зверніть особливу увагу на те, що лише слідування за Ісусом може дати той результат, який Господь хоче побачити в кожному із нас. Живіть, як жив Ісус, і отримайте цю велику перевагу. Залишайтесь в контексті.